Під час евакуації поранених загинув медпрацівник. 13 липня в зоні ООС загинули троє українських бійців. Один із захисників підірвався на невідомому вибуховому пристрої поблизу Зайцевого. Група військових медиків із розпізнавальними знаками мала вивезти пораненого. У той час ворог відкрив вогонь. Внаслідок цього загинув лікар. Один військовослужбовець отримав поранення, ще один травмувався. Через обстріли їх не змогли евакуювати. Загалом за минулу добу окупанти. 18 разів порушили режим припинення вогню 14 липня. Станом на 12 годину окупанти один раз порушили режим тиші. Наша група була в білих касках із відповідними розпізнавальними знаками та маркуванням, і висунулась для евакуації лише після підтвердження окупантами режиму тиша, тобто в період гарантії. Дії безпеки зі сторони незаконних збройних формувань Російської Федерації наданої через спеціальну моніторингову місію ОБСЄ.